тисяча господинь, тисяча рецептів борща. Але основні інгредієнти українського наваристого супчика залишаються незмінними. Петрушку, морковку, буряк, красний перець, лук. Сельдерей туда. Ну, все надо на терке натереть. Потушил, томатную пасту кинул. Кто с мясом кидает, потом мясо на бульоне. И капуста в конце ложится. Молодая желательно, чтобы... З часу війни в Україні значно зросли ціни на крупи, цукор, молочку. А ми дізнаємося, скільки нині коштує традиційний борщовий набір. Для цього вирушаємо на один із ринків Ужгорода. Рецепт у нас класичний: м'ясо, цибуля, морква, буряк, капуста та картошка. 30 гривень на кіло, 2 кіло, 15 кілограм. Купуємо цибулю. Минулого року вона коштувала 12-15 гривень, нині 20. Яка ж ціна капусти та моркви? Капуста є всяка, які хочете, звідати. Є савойська, є пекінка, є старий, є молодий. Ціна? 50, так і 40 гривень. 40 гривень теж, а молода 80 гривень. Польдівська морква, то й вова привезу. Ціна? 30 гривень. 30 гривень. Якщо раніше кілограм капусти можна було придбати за 10 гривень, тепер її вартість мінімум 40. Ціна моркви – 30 гривень. А от вартість буряка теж б'є всі рекорди. 30 гривень кілограм. Мало подорожчало. Дорожче, ніж прошлого року. Було по 20, по 25 гривень, а зараз по 30 продаю. Друге – весна, вже розуміється. Єдине, що наразі не подорожчало, то це м'ясо. Його ціна ще минулого року була рекордно високою. Для борща м'ясо 120 гривень, 100, 120. Що ще треба? Сало, сало по 90-95 тонн. Телячі ребрышка 120-130. Якої ще? Такої по 90, по 80. Тож нині велика кастрюля борщу обійдеться щонайменше у гривень 200. І це в рази дорожче, ніж минулого року. Щоправда, такі ціни – на ринках. У магазинах вони дещо дешевші, діють акції. Але рівень інфляції таки зріс. І на це є низка факторів, розповідає економіст Ярослав Дроздовський. Ціни зростають, звісно, на такі найбільш розповсюджені споживчі товари. Безперечно, що подорожчання нафти, паливних матеріалів, так, бензину, дизпалива, це теж впливає на собівартість, на доставку товарів. Які ж поради фахівцям? Як зекономити? Оскільки ми країна аграрна, виробник, виробляємо переважно більшість власне тих споживчих товарів, які є найбільш необхідними, то я не бачу якихось приводів для паніки, для того, щоб масово скуповувати якісь запаси. А від того тільки ціни будуть зростати, звісно. Ужгородці ж розповідають, готові економити. Усю зарплату віддали б на потреби Збройних сил України. Тільки б в Україні знову був мир. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, всім здоров'я і швидшого нам усім миру.